кожній з вас вручити по квітці, дорогі мої діти. Це за вашу роботу, за вашу звитяжну працю, за те, що ви допомагаєте нашим хлопцям живими вертатись додому. Щиро вам подяка вашому колективу, вам, дорогі мої дівчата. І щоб у вас все було добре. Я дякую вам. Завдяки вам ми швидше відновимо мир в Україні. Завдяки вам ми швидше наведемо порядок в Україні.